28 вересня в Тетіїві в мікрорайоні Панська гора сталася пожежа. Загорівся гараж. На місце події оперативно виїхали рятувальники двох відділень 9-ї державно-пожежної рятувальної частини. Прибувши сюди, встановили, що горить гараж, в якому знаходиться автомобіль «Нексія». Автомобіль частково пошкоджений. В гаражі згорано речі домашнього вжитку. Йде сильне задимлення гаража. Причини – необережне поводження з вогнем. В попередніх фактах буржуйка була. Внаслідок пожежі власники гаража зазнали матеріальних втрат. Загиблих немає.